розумієте? І президент зустрічається з ними відповідати. З ким? Президент не веде особисті прийоми. Це є на сайті президента. Офісу президента, вибачте. Він не веде особисті прийоми. Вас можуть записати на прийом до якоїсь посадової особи. Але ж, опять же, не ми це вирішуємо. А заступники ведуть? Його заступники, радники? Це ви будете вирішувати з консультантом. Я ж не можу вам сказати, хто веде, коли, з якого питання. Я ж не консультант. Ну ви з досвіду знаєте, хтось проводить? Проводять, звичайно, не просто так. На сайті є графік прийому. Є графік прийому всіх посадових осіб. Але до цього треба записатись, тут у вас. Звичайно, для цього, що виділили день спеціально для запису. Ви так. Особисто запишете чітку на відповідь? Ні, консультанти, ми допускаємо вас, ви проходите інтерв'ю безпеки, бо це режимна територія. Все, що від нас треба залежить. Треба зайти до консультанта. Ми володіємо тільки офіційною інформацією, яка є на сайті президента. Так, тоді черга, 15 чоловік. Давай ще раз зачекаю. Ну, звісно. А скажіть, будь ласка, так, щоб ви зараз поставили штампу про те, що здали? Чергу. Вам треба ви поставити. Кінця обіду і, будь ласка, проходьте. Згідно живої черги, ви зайдете, вам поставлять реєстраційний номер. І один консультант, так? Ні, двоє приймає. Ну давайте чергу за вами. Ви стоїте туди? Ви можете зайти, кімната очікування шукати. Рома, покажи людям, будуть вони там чекати чи ні? Тільки мобільний телефон. Зараз обід. Зараз є, я ж років. А в очередь, щоб записатися. Ви ж можете зайти, ми ж кажемо, зайдіть кімнату. Шановні, у нас обід. Я попросив туди зайти, готові документи. Ну так ось ви за людьми будете. За нами буде. Ні, так у нас готові документи, людині треба стіл, щоб писати. Пропустіть його, але буде за чергою після нас. Так ви домовтесь, що він буде за вами чи як. Але там нема місця, щоб він сів. Ну все тоді. Де гарантія, що там живі проблеми? Давайте я вам покажу. Хочете? Ну що живі проблеми прийшли з листами. Там можна тітушок зараз наганяють і все. Я кажу, пускай заходить, але нема де сісти фізично. Я запущу, мені не тяжко. Так, а якщо, щоб зараз швидко вирішити, це треба кинути в скриньку і все, до побачення. В кінці дня консультант виходить, відкриває скриньку, забирає. Так само прийде відповідь, але... Що у вас не буде отмітки? Що не буде? Ні, отмітка, щоб узнати отмітку, телефонуєте завтра, післязавтра. Ніхто не бере трубку. Я розумію. Ні, дозвонитися практично неможливо, але відповідь буде це стосовно. Дивіться, з цієї країни. Що так зареєструєш, і так. Хтось дозвонить. Давайте при вас щас наберемо. Давайте, набирайте. Та я розумію. Та от, я розумію. А ви кинули, так, в скриньку? Понеділок. А і в скрині. І з того телефонували, так? Да? Ми зі стінки, вони говорять, то все робимо, нічого не виходить. Ну, це ж від мене залежить, чесно. Ну, от, так. Просто не знає Зеленський, що тут це відбувається. Ну як, що не знає, що всі, куча людей приходять? Всі старі сидять, які чудові і так далі. А прийдуть, нові начнуть. І відповідно до статті, пішло туди, на кого ж скаржить. Дивіться, тут воно нічого не поміняло. Я вибачаюсь, тут тільки реєструють звернення, відсилають відповідні органи. Тут не вирішують ваше питання. Тут надсилають відповідний орган і все. Так я ж говорю, прийшли до президента, а відповідь буде давати стрілку. Ну, це ж не від мене залежить, що там десь сидять ті, що я сидів. Ну, а як ви тоді хочете вирішити? Тоді зачекайте, щоб ще змінили когось у голову. Ну, як записатися до першого заступника адміністрації президента? Сьогодні вже не я. Кожну середу з 9 до 12. Там ви приходите, вам кажуть, у них є графіки, і вони дивляться по людям, якщо є місця. Зі всієї України просто приїжджають, ну ви ж розумієте, скільки у нас людей. От вони вам кажуть, якщо ще є, що ви співаєте, вас записують. Якщо ні, кажуть, коли прийде. Ну а ви кажете, що тоді, якщо їм даєш, то вони відсувають органи, які тим займаються. Якщо, а він сказав, якщо він звернення ви реєструєте. А це я вам пояснював, щоб записатись на прийом до повноваженого особи. Що якщо я до нього запишусь на прийом, я йому це дам, значить... Вам скажуть, коли прийти. І у вас він так. А приймаєте тут чи там? Тут приймають. Тут вони приходять сюди приймати, так? Так. Сьогодні ні, це що робити? Звідуючи середини, можливо записатися на прийом? Тільки в середу? Виділили просто відповідно для виділення. Раз в тиждень записатися з усієї України. Раз в тиждень. А так буде перерив? Так. Все, добренько, зрозуміли ми все.